Сьогодні ми в гостях у найпопулярнішої вчительки області. Вона доводить, що ця професія може бути неймовірно цікавою, сучасною та креативною. Її справи приводять її до успіху. Сьогодні вона заслужений вчитель України, вчитель року 2015, авторка навчально-методичних видань з української мови та літератури, співавторка підручників з української мови та співзасновниця громадської організації «Інноваційна освіта Закарпаття». Добрий день! Я дуже рада, що ви прийняли нас у себе в гостях, тому що зараз, напевно, дуже у вас завантажений час, іде підготовка до ЗНО, і ви активно в цьому допомагаєте своїм учням, правда? Так, звісно, ЗНО з української мови та літератури або просто з української мови 1 червня, і ми на етапі повторення, розв'язування тестів, написання творів, дуже-дуже багато роботи. Окрім цього, то я перечислила всі ваші звання і досягнення. Ви цим всім займаєтеся і досі. Як встигаєте все? По-перше, те, що в мене 2-11 класи випускні, це не вперше, це вже, здається, втретє, якось так складається випадково. Я якби навчаю 1-11 клас, а потім стається так, що вчителька, яка викладає в паралельному класі, йде в декрет, оце вже я третє беру таких декретних дітей, але все різні вчителі, і якби на заміну, і стаю їхньою вчителькою, тому я звикла до такого темпу, і робота над посібниками, над навчальними зошитами, картками, іншими матеріалами, вона триває постійно. Я не сідаю і не пишу, наприклад, один тиждень я пишу книги. Це відбувається постійно, я готую матеріали для уроків, потім їх використовую у своїх виданнях, і якось це такий плавний, постійний, безперервний процес. А чи складно це для вас? Мені це подобається, і тому здається, якщо ти робиш те, що тобі подобається, воно не може бути складним, тому що приносить задоволення. Зараз ви, можна сказати, найкраща вчителька області, тому що ви найпопулярніша вчителька області. У вас багато досягнень, ви довели це своєю працею. Чи відчуваєте на собі якусь відповідальність, що вам потрібно цей статус підтримувати? Спочатку, перед тим, як відповісти на запитання, хочу прокоментувати оцей титул «Найкраща вчителька». Мені здається, що найкращої вчительки однієї бути не може, бо найкраща вчителька – це та, яку поважають її діти, яку шанують батьки її учнів. Ось вона найкраща. Найкраща вчителька – це локально дуже. А, наприклад, ви сказали, що ви найкраща вчителька в Закарпатській області. Дуже-дуже багато людей, учнів про мене не чули і не знають, як я для них можу бути найкращою. Тобто, тут я можу не погодитися. Я дуже не люблю, коли мене називають найкраща вчителька, тому що це не так. Але свого часу про вас вся Україна дізналася, ви довели це своєю працею. Тобто, цей статус, він не вигаданий? Не вигаданий, але, можливо, будемо називати це вчителька, яка заявила про себе. На повний голос, бо є багато вчителів, які працюють, які талановиті, але вони просто не можуть сказати про себе одголосно, як я сказала на всю Україну. Ви стали вчителькою року. Це неймовірне досягнення, і поза кадром ви говорили, що ви стали наймолодшою вчителькою року. Як це сталося у вашому житті? Це сталося у моєму житті дуже якось, я не знаю, яке слово назвати, несплановано. Тому що я теж за кадром розповідала на конкурс «Вчитель року» в 2015-му, пішла не вперше в житті. Коли я пропрацювала в школі 3 роки, я пішла на конкурс «Учитель року», але не посіла там абсолютно жодного місця, я не пройшла навіть етап. І тому я думала, що я вже ніколи не потраплю на цей конкурс «Учитель року», тому що я вже була на тому конкурсі, нехай ідуть інші. Адже готуватися до конкурсу – це шалена відповідальність і шалені витрати таких емоційних ресурсів, витрати часу. Дуже і дуже непросто. Тому я собі думала, ні, конкурси – це не моє, хай іде хтось інший. Але сталося так, що знову мав бути конкурс «Учитель року», і ми зібралися кафедрою,
вчителі-філологи в нашій гімназії почали думати, хто ж буде представляти гімназію на такому конкурсі. І ось у всіх були якісь причини поважні, в мене не знайшлося поважних причин, і я знову пішла на конкурс. І ось так, ідеш на конкурс, ну це соромно, гімназія – найкраща школа, і в Закарпатті в тому числі, і це не вигадка, і ми тримаємо такі одні з перших позицій багато років, і тут ти представляєш гімназію, то ти не можеш осоромити свою школу. Я посіла перше місце. Потім йдеш на область, ти вже місто не можеш осоромити. І ось так якось, не знаю. Ну, такий бажання шлях. Мало, мені здається. Бажання перемагати мало. Я взагалі людина азартна, можна сказати, деякою мірою. І коли за щось беруся, мені вже цікавий результат. А як буде ось так, і ти вже не хочеш здаватися, тому що це стає цікаво, незвично, авантюрно навіть свого роду. І, напевно, якісь особистісні якості, особистісні риси і підтримка оточення, підтримка рідних. Мені ще щастить на людей. От я завжди опиняюся там, де є ті люди, які мені можуть допомогти. Бо ця перемога на всеукраїнському конкурсі – це насправді перемога команди. Якби не було людей, які мене підтримують, які надихають, розуміють, допомагають, я думаю, цієї перемоги не відбулося б. А які були умови цього конкурсу? Наскільки вони були складними? Умови конкурсу були… Ви про всеукраїнський етап питаєте? Так. Ну, спочатку потрібно було потрапити до 12 фіналістів. До речі, там потрібно було пройти онлайн-тестування і відзняти майстер-клас і надіслати для оцінки журі. До речі, у 12-ку я встислася не з дуже високими показниками, я в 12-ці за рейтингом була 12-ю. Але мені пощастило, бо за умовами конкурсу у 12-ці всі бали анульовуються, і ти починаєш уже спочатку. Отже, перший етап такий дистанційний, як бачите. А, блог оцінюється, але тоді мій блог тільки розвивався, він не був дуже цікавим. Ну, ніяким він був, якщо казати. І те, що я посіла 12-те місце, це цілком заслужено було. Але потім ці бали анулювали і почався очний етап для тих, хто увійшов до 12-ки фіналістів. І ось там уже треба було показувати себе, що ти знаєш, вмієш. Отже, в нас були такі етапи. Урок, відкритий урок, тебе приводять у незнайому школу, ти не знаєш навіть, у якій школі ти будеш давати той урок, з учнями ти не знайомишся, ти маєш право побачити учнів за 5 хвилин до початку уроку. І в тебе вже в класі сидять члени журі, 12 поважних членів журі. Ви розумієте, це всеукраїнський етап, представники з міністерства, з Інституту модернізації змісту освіти. І ось цей момент, коли ти заходиш і бачиш, і дітей вперше бачиш, і бачиш членів журі, ну це трошки такий мандраж. До речі, все було дуже прозоро, всі записи наших уроків по сьогодні можна знайти на сайті міністерства. Виступ кожнісінького вчителя, наші плюси, наші мінуси, недоліки. От, потім був іще один етап проєкт, будемо говорити вже згідно з новим правописом, проєкт і, відповідно, захист проєкту, а також був етап самооцінювання, коли ти вже заходиш як учениця, до членів журі і маєш проаналізувати усі свої помилки, те, що ти вважаєш вдалим, невдалим, і за це теж ти отримуєш оцінку. Але найскладніше те, що ми ніколи не знали, як нас сприймають. От журі емоціями не показували, чи симпатизують тобі, чи не симпатизують, чи ти правильно говориш, чи неправильно. Для мене це було дуже складно. Я говорила і ловила себе на думці, що цікаво, як це сприймають. Але
в таких екстремальних умовах ти розумієш, що ти не можеш ані спинитися, ані повернутися назад, ані втекти, ані сховатися. Ти це мусиш пройти. І треба робити на максимум. Як же в тебе вдасться? Тому що ніхто не досконалий. І третій етап був захист проєкту. До речі, урок мій був не найкращий на конкурсі. В нас конкурс відбувався в Миколаєві, і за балами щодо уроку, ну, на кілька балів мене випередила миколаївська вчителька. І ми так йшли досить близько одна до одної, якщо говорити про бали. А потім на етапі проєкту в мене була тема, не пам'ятаю вже точно, як звучала, яку я пов'язала з Євромайданом. Це ж 2015 рік. І не знаю, ця тема мене захопила особисто. Напевно, я була щирою, напевно, я говорила те, що відчувала, і те, що було важливо, тому що мій виступ закінчився тим, що журі встали і почали мені аплодувати. І я виступала перед останнім. Це ж жеребкування постійно. Ми не знали, який у нас номер, який собі витягнеш, яку тему собі витягнеш. Це під прицілом камер, перед усіма людьми. Там, бо різні потім точилися розмови, не може такого бути, хтось десь щось, ну, це не мож, просто нереально таке зробити, тому що ти постійно на виду. І коли я вже передостаннє виступала, коли я побачила, що мені аплодували, я тоді відчула, що я можу перемогти. Оце було таке, ну, впевненість, така віра з'явилася. І ми відразу потім, дуже добре, що конкурс публічний, і всі бали відразу виставлялися на сайт Міністерства освіти і науки України, і не потрібно було чекати до ранку тих результатів. От уже останній етап, ми пішли з дівчатами, ну, якби ми конкурентки були, але ми дуже потоваришували на тому конкурсі, і пішли відпочивати вже. І з'явили десь о 8-й годині вечора, з'явилися результати. Я навіть не знала, що я перемогла. Хтось побачив і почали казати: «Олесю, ти бачила, ти посіла перше місце». І це ще один такий шок. Ну, я не вірила, я не розуміла, що відбувається. Я взагалі не усвідомлювала значення цієї перемоги. Я думала, слава Богу, цей конкурс завершився. А потрібно було думати: ого, тепер все починається. Так, і відповідальність нова з'явилася. І відповідальність нова з'явилася. Якщо я до конкурсу абсолютно, можна сказати, ніде не їздила в плані роботи, тільки на роботу, то після конкурсу мене почали запрошувати виступати. Перший такий мій знаковий виступ відбувся у Львові на книжковому форумі. Мене запросив директор видавництва львівського Михайло Комарницький. От, до речі, оцей зошит якраз конструктор. Ми з ним потім у співпраці і видали. І випадково сталося так, що я виступала перед міністром Лілією Гриневич, вона тоді була міністром освіти України. І я навіть не знала, що вона прийде на мій виступ. Так випадково сталося. Вона теж не планувала приходити на мій виступ. І, ну, згодом я почала співпрацювати з іншим видавництвом, і вже інші майстер-класи. Зараз з третім видавництвом співпрацюю, і ось тут абсолютно нова книжка, гаряча, можна сказати, вийшла. І, напевно, конкурс «Учителя року» поділив моє життя на «до» і «після». А через який час ви з'явилися на сторінці у колишнього президента України? Так. Наскільки це для вас було несподівано? Це було дуже несподівано, тому що це було у 2016 році. 1 вересня ми святкували День знань. І я пам'ятаю, в нашому будинку культури, тоді ще не театрі, нас вітали вчителів урочисто. І я сиджу в залі і чую сповіщення. Так багато і смс, і месенджер. Думаю, що сталося? Дивлюся. Ну, думаю, напевно, мене вітають, я вчителька, з Днем знань. Відкриваю, а виявляється, це Петро Порошенко з Днем знань привітав українців, от, використавши
мою світлину. Вона в мене зараз головна на блозі. Але варто зауважити, що не тільки світлину, він підписав. Хто на світлині зображений і таким чином привіт? Так, це я думаю, що це була, напевно, фотографія взята із сайту Міністерства освіти, тому що якраз умовами конкурсу було розміщення портфоліо кожного вчителя на сайті Міністерства освіти. І, можливо, це пов'язано з тим, я з Петром Порошенком не знайома, ніколи не зустрічалася з ним безпосередньо, тому не можу знати. Після цього, навіть в процесі цього конкурсу, у вас з'явився блог, який з часом став популярний, і зараз про нього багато хто знає. Чи можете розказати, чому так сталося, з чого він розпочинався, про що зараз там пишете? Блог розпочинався з того, що ведення блогу було умовою участі в конкурсу «Учитель року». І, до речі, до блогу я вже мала сайт. Рік я його вела, але потім почалася війна, а він в мене на якійсь російській платформі був тоді, і я його закинула, ну, не хотіла вести. І завела блог на цій платформі, який зараз, Blogspot, і почала публікувати якісь завдання, певні матеріали для учнів, певні розповіді про професію вчителя. І почала поширювати ці матеріали у Фейсбуці, і люди відгукнулися. Оце якраз реакція аудиторії, підтримка, схвальні коментарі надихали мене писати більше. Потім я почала коментувати певні події освітянські, мої дописи почали поширювати. І довелося вже зробити певні рубрики в блозі. От зараз в мене є і рубрика «Квести» – це ще теж окрема історія, квести для учнів, які і місяцями тривали. Є рубрика, де я оприлюднюю свої матеріали, є просто якісь коментарі з приводу певних подій в освіті. Також популярними стають дописи, коли я коментую певні закони, наприклад, закон про освіту чи закон про повну загальну середню освіту, своє бачення, презентую певних статей законів, ми обговорюємо їх потім із колегами. Так би мовити, я перекладаю мову закону на якусь простішу мову, умовно кажучи. У вас ще й вистачає часу на видавництво власних книг. От коли це вперше відбулося і звідки брати час? Вперше, здається, це відбулося в 2016 році з харківським видавництвом. Я писала ті зошити, зошити це умовно кажучи, то такі невеличкі книжечки, де я теорію подаю у смішному форматі через меми, тести додаю. І матеріал я не пишу з нуля. В мене ж протягом років роботи в школі є певні напрацювання, і я потім їх ставлю в основу видання певного і вже відповідно допрацьовую. Це над зошитами, над посібниками я працюю влітку під час літніх канікул. Що можете сказати щодо нового правопису? Як ви до нього ставитеся? Новий правопис, він насправді не такий і новий, ми вже теж про це згадували поза кадром. Новий правопис – це повернення до нас, до українців, до джерел, тому що ми знаємо, попередній правопис був певною мірою русифікований, тому що за радянських часів все робилося для того, щоб показати, що українська мова дуже схожа на російську. І ми знаємо, коли, на жаль, і в словники вводили російські слова і таким чином ніби узаконювали їх, якщо можна так сказати. Тому зараз цей новий правопис, він насправді старий. Ми повертаємося до себе українців. Ми нарешті стаємо українцями. Тому до правопису, до нового правопису, нововведень я ставлюся позитивно. Так, як розумію, нам незвичні слова. Проєкт,
наприклад. Дуже часто ми говоримо ще як проект. Ну, це теж допускається, тому що триває перехідний період, перехід від старого, як ви кажете, правопису до нового. Але я думаю, що часом ми всі звикнемо, ми навчимо своїх дітей новому правопису, і наші діти будуть вважати, що цей правопис сучасний, актуальний, він буде їх рідний. Я впевнена в тому, що в побуті ви дуже часто помічаєте помилки. Як спілкуються діти, люди? Ну, чи часто ви це помічаєте? І які найпопулярніші можете виділити? Ой, щодо питання помилок, от дивіться, напевно, в кожного філолога це в крові. Я навіть сама зараз із вами спілкуюся і вже за собою помітила помилки. Там я не так сказала, там наголос не так поставила, але не хочу щоразу повертатися, виправлятися. І тому помилки бачу всюди. На рекламних оголошеннях, в меню. До речі, ми з учнями навіть ще до карантину проводили такий загальноміський проєкт «Будь грамотний», коли ми фотографували рекламні оголошення, виправляли в них помилки, і навіть діти в кафе, в меню, і навіть діти спілкувалися, виходили на зв'язок з власниками кафе, показували, що там помилки. І я вдячна власникам деяких закладів, які справді переробили свої меню, виправлені помилки, ну, для того, щоб бути грамотним, діти цим дуже пишалися. Про цей проєкт можна розповідати окремо, це було раніше. Так, дехто, звичайно, ображався, що ми, діти, якісь помилки бачили. От, тому помилки я помічаю, і помилки помічають мої діти, вони фотографують, надсилають мені, а ви бачили. І, ну, звісно, я виправляю помилки, але от у побуті намагаюся не реагувати на це, бо... Але складно, це... напевно, правда? Так, так, але складно, і навіть коли я читаю там повідомлення, надсилають у Вайбері чи в месенджері, то я думаю, кома, звертання не виділено кома. І в мене є, я не знаю, звичка, напевно, така. Я бачу, якщо мені незнайома людина написала безграмотно, все, для мене це вже вирок. Може, то й дуже хороша людина, і варто продовжити спілкування, але от є таке. Потреба у грамотності. А як думаєте, чому це важливо, бути грамотним? Дивіться, дехто думає, неважливо, як ти пишеш і як ти говориш, головне, що ти робиш, якщо ти приносиш користь суспільству, це вже великий плюс. І можна бути безграмотним, але це неправда. Насправді, те, що ми говоримо, те, як ми пишемо, це те, що в нас є в голові. Якщо в наших головах порядок, це означає, що ми можемо і в житті наводити порядок. Тому грамотним потрібно бути. На жаль, зараз ми живемо у час тотальної безграмотності. Публічні люди, політики, дуже часто, а особливо в нас на Закарпатті, дуже часто пишуть безграмотно. І мені, ну, інколи просто соромно. Я не можу собі дозволити там писати, виправляйте помилки за собою або ще щось. Але з цим потрібно щось робити. Я розумію, що дорослій людині часто і ніколи перевіряти, коми ставити. Інколи буває, от я пишу допис у Фейсбук, поставила кому, але не зберегла, не поставила, і потім виправляю. Якщо людина зайнята, вона не має часу перечитувати це, але повинні бути люди, які відповідають за сторінки публічних людей. Тому що ми показуємо і, власне, свою певну культуру, і є зразком для наших дітей. Дякую дуже гарно за розмову. Бажаємо вам успіху, нових досягнень та перемог і вдячних учнів. Щиро вам дякую. Бажаю вам навзаєм того ж успіхів. Ну і перше, що бажаю, здоров'я. Головне, щоб ми всі були здоровими. Дякую. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх близьких і нехай усе буде добре. Залишайтеся разом із нами.